сотні розкритих злочинів та кілограми вилучених наркотиків. Все це завдяки спанілю на ім'я Ніка. Чотирилапа напарниця на службі у запорізькій поліції вже понад 4 роки. За час плідної праці Ніка встигла стати зіркою соціальних мереж. У цих ящиках заховані різні види перцю та жіночі парфуми. Також в одному з них – замінник амфетаміну. Ніка має виявити, де саме заборонена речовина. Ніка ніколи не помиляється, розповідає інспектор-кінолог Ксенія Великжанова. Тренується щонайменше 2 рази на тиждень. У парі з чотирилапою напарницею кінологиня працює понад 4,5 роки. До цього дресирувала лише вівчарок. Я дуже не хотіла мати спанієля, дуже не хотіла дресирувати її, тому що вівчарка є вівчарка. Це така масивна порода, а це таке маленьке, несуразне, але вона дуже хотіла, щоб її любили. І цим вона розтопила моє серце. У 6 місяців Ніка отримала сертифікат, що дозволив їй нести службу у лавах поліції. Знайшли ми у стогі сіна наркотичну речовину марихуану, близько 15 кілограм. Таке було, хоч вроді візуально це не було видно. В дитячому використаному памперсі ми знаходили заборонені речовини, в дитячій іграшці. До військового вторгнення ми займалися обшуками. Тобто кожен обшук нас залучали для того, щоб в подальшому поліцейські менше тратили часу. А потім ми з першого місяця стоїмо на блокпостах, на ЖД вокзалах. За понад 4 роки служби Ніка стала не просто напарницею, а справжнім членом родини. Мій повноцінний член родини, яку дуже люблять мої рідні всі, яку ми постійно забираємо додому. Тобто вона зараз все время со мною на диванчики спить. Неабияк полюбилася чотирилапа захисниця і запоріжцям. В інстаграмі Ніка – справжня зірка. Має власну сторінку та майже 1500 підписників. Юлія Сенак, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.